Олеся Габовда, так само як і Сергій Альохін, обурені діями Мукачівської міської влади, які, аби реконструювати парк для відпочинку по вулиці Валенберга, вирізали липи, що там росли. Суд по цій справі Олеся програла та зупинятись не збирається. Суд, на мою думку, виніс неправомірне рішення, тобто виніс, а не на користь. Суддя, прокурор вважає, що громада, мешканці міста не мають права, не є потерпілими у незаконних вирубках місті Мукачево дерев. Поки на руках в жінки немає повного екземпляру судової ухвали. Тому точну причину відмови жінка не знає. Її отримає тільки 15 лютого. Та каже, що склалося відчуття, ніби з думкою громади в місті зовсім не рахуються. У громади не питали. От у нас все місто вирізали, у громади не питали, чи потрібно це. У нас загазованість міста дуже велика, багато машин, у нас нічим людям дихати. Тобто порушена якась екологія, але при цьому не питають людей. Олеся впевнена, що рішення по її справі прийняте неправильне. Жінка буде подавати на апеляцію, а поки прийшла підтримати свого однодумця Сергія Альохіна, який також позивається у цій справі. Я є мешканцем міста, а тому також є членом даної громади, яким належали природні ресурси, зрізані дерева, проводили усі роботи з благоустрою міста, в тому числі догляд за деревами, поки справи прибирання, ремонт доріг та інше, а також виплати заробітної плати працівниками виконкому управління Мукачівської міської ради проводяться за кошти платників податків громадян міста. І це є імперативною нормою. В цьому випадку саме слідчий зобов'язаний встановити суму заданих мені та громаді міста збитків. Як зазначив чоловік, у плані реконструкції парку по вулиці Валенберга ніяких відомостей про те, що дерева збираються вирізати, ніколи не було. Відповідно, такі спонтанні дії Мукачівської міської ради Сергій вважає неправомірними. А от вже наслідки цих дій такими, що несуть фізичну та моральну шкоду для кожного мукачівця. Дерева надавали місту прохолоду влітку, знижили температуру повітря, асфальту та ґрунту, підвищували вологість. Очищали повітря, утримували вологу в ґрунті, поглинали парникові гази, надавали кислород. Сторону обвинувачення, тобто Мукачівську міську раду, на судовому засіданні представляв прокурор Шандор Попович. На даний час винні особи розв'язані, таких на даний час не встановлено, тому стверджуєте, що було заподіяно матеріальну, моральну, фізичну шкоду будь-якій особі на даний час передчасно. Подачі, якщо дані факти будуть встановлені, підтверджені належними допустимими доказами, тоді вже можна буде говорити про заподіяння тих чи інших шкод будь-якій особі або громаді, або будь-якій організації. Вислухавши обидві сторони, суддя приймає рішення не на користь позивача Сергія Альохіна. Керуючись статтею 376 КПК України, суд постановив у задоволенні скарги Альохіна Сергія Юрійовича про скасування постанови слідчого СВ Мукачівського ВП ГУП в Закарпатській області Рязанець 10.12.2019 року про відмову визнання потерпілим кримінальним провадженням відмовити. На превеликий жаль, сьогодні в судовому засіданні нам було відмовлено долучитись до справи в якості потерпілого, але будемо рухатись далі в подальшій інстанції. Правда, вона знайде свій шлях.